Десятикласниця Вікторія впевнена, що кожен має обирати спеціальність, прислухаючись до своїх відчуттів. Дівчина каже, працювати на роботі, яку не любиш, величезна помилка. Тому варто добре проаналізувати, що тобі подобається найбільше, і йти цією дорогою. Це не просто молодіжний проект. Зараз мені, як нікому, відомо, що вибір професії – це дуже важливий крок в нашому житті. Тому я зразу загорілася цією ідеєю. Нам потрібно бути на своєму місці. Бо якщо батьки, наприклад, хочуть, щоб ти став юристом, бо вони вважають, що це вигідна професія, а ти хочеш стати кухарем, то йди і працюй кухарем, бо це в тебе тоді буде більше шансів розвиватися в цьому. Ідея соціального проекту «Будь на своєму місці» виникла давно. Його ініціаторка Людмила Лукіян на власному прикладі переконалася, як це, коли майбутню професію обираєш не ти, а твої батьки. Тому вирішила поділитися своїм досвідом з майбутнім поколінням і запевнити, що вибір залежить лише від вас. Минулого року ми проводили опитування серед старшокласників та студентів перших курсів. І виявилося, що дуже багато, великий процент молоді вибирають професію, скажімо, за порадою батьків або ще не визначилися. Тобто є така проблематика неосознаного такого несвідомого вибору професії. Тому виник сам така от ідея виникла проекту «Будь на своєму місці». Тобто кожна людина має працювати там, де, ну, скажімо, серце її. Ну, тобто, за покликом свого серця. Спочатку вчилася на медичному факультеті, ну, на медсестру вивчилась, тому що так хотіла моя мама, скажімо, з дитинства в мене вибору не було. Але потім все ж таки пішла підпрацьовувати в рекламну агенцію і так подивилася, що це, в принципі, моя спеціальність. Закінчила інститут економіки і підприємництва за фахом маркетолог. Ось, і тепер знайшла себе, скажімо, в цій сфері. До проекту «Будь на своєму місці» долучилися й відомі тернополяни, які змінили свою професію. Незабаром білборди з їхніми історіями розмістять по місту. Всі вони на цих таких сюжетах інформаційних демонструють те, що вони навчалися за однією спеціальністю, а насправді знайшли своє покликання і самореалізувалися в зовсім інших сферах. І таким чином, рано чи пізно, кожна людина вона знаходить справді те, чим вона хоче займатися. У рамках проекту передбачені зустрічі з учнями тернопільських шкіл та коледжів, а також їхніми батьками. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, Василь Панчук, Вісті ТТБ.